Одне санкціоноване сміттєзвалище, перезавантажувальна станція АВ «Львів» на вулиці Північній, що мала перевідправляти непотрібні полігони, перетворилася на величезний полігон твердих побутових відходів. Тут накопичилося понад 4 тисячі тонн відходів, які завозять з переповнених сміттєвих майданчиків. Львівська міська рада неодноразово надсилала приписи до компанії АВ, аби застерегти від утворення звалища, але у відповідь жодної реакції. Натомість у обласній раді пообіцяли вивести все сміття лише з сміттєвих контейнерів на території міста, тож від станції на Північній відхрещуються. Коли ж заберуть звідти сміття, посадовці сказати не можуть.